Дніпро вкрило кригою. Через мокрий сніг із дощем та мінусову температуру пішоходи від самого ранку ковзали тротуарами, а водії розморожували свої автівки. Негода спричинила й численні ДТП. Деталі у наступному сюжеті. Середмістя Дніпра перетворилось на ковзанку. На світанку замерзли нічні опади. І на тротуарах утворилась ожеледиця. Як погодка вам? Отлично. Відбивати кригу та прибирати мокрий сніг ближче до 11 ранку почали працівники магазинів. Для личного удобства. Тому що, як ви знаєте, падати не особо хочеться. Погодка весела, зима прийшла. Негода принесла ранкові сюрпризи і водіям. Здравствуйте. Как погодка с утра, извините. А? Как погодка с утра, говорю. Отлично. Впереди все, да. Та без аварій все одно не обійшлося. Зокрема, на проспекті Гагаріна 146-й автобус занесло у стовп. А на вулиці Міхновського зіткнулися дві автівки. Постраждалих немає. Загалом, через мокрий сніг та ожеледь, за ніч у Дніпрі сталося близько 15 аварій, кажуть у поліції. Боролися з кригою і комунальники. Зранку в місті працювало понад 60 одиниць спецтехніки, повідомили у мерії. Висипали сіль та пісок на дороги, зрізали лід на електроопорах, чистили колії та мости. За прогнозами синоптиків, слизька погода протримається недовго. Майже всюди крига вже перетворилася на калюжі. Андрій Замковий, Гаррі Вагнер. Деталі.